У Чернівцях придумали, як з користю можна використовувати купи гілля, якими захаращують сміттєві майданчики. Трест зеленого господарства закупив спеціальну техніку, яка подрібнює гілки. У результаті залишаються лише дерев'яні друзки. Яка з них вигода, дізнавалась Мар'яна Боднарюк. Зараз двірники випробовують новеньку техніку, люди перевіряють, яке гілля вона здатна передробити. Більше всіх старається пані Орися. З такою технікою жінка працює не вперше. Каже, у Польщі схожі подрібнювачі були ще у 90-х. Я за границею працювала над цим. Так, як не подобається, легше на руках грузити і що. Гілка до гілки і купа меншає. Цю техніку купили у Вінниці. Обійшлася вона у 144 тисячі гривень. Це обладнання ми купили для тресту господарства, для того, щоб воно було мобільним і при потребі, на виклик будь-якої управлінської компанії, будь-якої організації дає необхідність подрібнити гілки, вона під'їжджає, відповідно, і їх подрібнює. Спочатку подрібнювач випробовували у тресті зеленого господарства, а нині ж вперше вивезли на вулиці міста. Як будь-яке навісне приладдя чіпляється у трьох місцях, працює за допомогою гідравліки. Територію поблизу смітників на вулиці Залозецького гіллям захаращують постійно, розповідає директор управлінської компанії. Закінчуються новорічні свята, люди починають викидувати ялинки теж, велике накопичення. Ну і зараз період, коли вже біля будинків, ну, тут така приватна територія, що багато приватних зон і люди чистять городи, чистять сад, ну і, звичайно, все гілля виносять на точки. Зазвичай купи гілля двірники руками завантажують на причеп і разом з великогабаритним сміттям вивозять його у Чорнівку. Гілля можна використовувати для котлів, для дров, тому чому ні, ну, набагато краще, ніж накопичувати це на Чорнівку, куди можна вивозити друге сміття. Тепер ж подрібнені друзки будуть використовувати з користю для міста, каже Олександр Брязкало. Щепу робити в нас немає куди її реалізовувати і використовувати. Її складувати це небезпечно, тому що може відбуватись загорання. Вона пріє деревину, куски ми будемо використовувати для опалення теплиці, де вирощуємо квіти. І також, в принципі, можемо реалізувати мешканцям населення. Поки що у Чернівцях є лише один такий подрібнювач. Він може розколювати гілля до 16 сантиметрів у діаметрі. Мар'яна Боднарюк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.